коли дивлюсь глибоко в любі очі. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. В душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слова. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів тих вимовить не вмію. Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я б на струна грала, нехай би скарби всі вона зібрала. Ті скарби, що живуть в душі на дні, ті скарби, що для мене таємні, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіма барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом отак, як сонечко причисте літом. Домовили б пророчисті й руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв і струн, і слів бракує їй. І те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зі мною.